Події, які склалися на сьогоднішній день в нашій державі, мабуть, уже нікого не здивувати нічим. Слово «війна» сьогодні майже кожного на вустах. Сьогодні це відчутно на шпальтах засобів масової інформації, чи на сторінках газет і журналів. Кожен з нас мав можливість відчути себе волонтером, тому що, надаючи допомогу Збройним силам України, був задіяний в зборі продуктів харчування, коштів, теплого одягу. Зокрема, були організовані такі зустрічі у нас в селищі Дашава. Горджуся тим, що Дашава одна з перших, спільно з депутатським корпусом, виконавчим комітетом та громадськими організаціями і церквою, провела якраз таку зустріч, що в цей час, коли був переломний період, це лютий місяць минулого року, події на Майдані. Ми зорганізували зразу ж тут зустріч, підтримали акції на Майдану, передали зразу ж також кошти на Майдан, передали машину дров. Ця акція була проведена спільно з депутатським корпусом виконавчим комітетом. А тепер коротенько хочу розказати про те, чим займався виконком минулого року. За минулий рік було проведено 10 засідань сесії селищної ради та 12 засідань виконавчого комітету, на яких було розглянуто 265 питань. У населених пунктах селищної ради за минулий рік народилося 37 дітей, померло 52. На мусному прийомі селищного голови було 55 мешканців. В основному люди піднімали різні питання. Це питання соціального характеру, питання земельні. Якщо взяти звернення жителів Дашави, то найбільше це земельні питання, я сказав. Тому і не дивно, що з 234 звернень майже понад 60% це заяви, які стосуються земельного характеру. Дашавська селищна рада займає 2606 гектарів земельних та лісових угідь. З них 1234,85 гектарів – це пайовані землі. В основному пайовані землі надані в оренду приватному підприємству «Обрій», керівник Янюк Микола Андрійович, та фермерському господарству «Повернення», керівник Ярослав Володимирович Шикало. Також незначну кількість земельних паїв орендує фермерське господарство «Відрожня», керівник Орест Степанович. Забув прізвище. Прошу. Гордович. За використання паїв орендарі розраховуються орендодавцями як натуральній, так і грошовій формі. Нарікань щодо виплати за оренду паїв в селищну раду не надходило. Протягом минулого року виконком селищної ради продовжував участь і в основному якраз на основному, чим працював, це питання участі в мікропроєктах. Тому що якщо взяти, що в минулому році надто важко йшли платежі через управління державного казначейства, тому вся увага була звернена на участь в мікропроєктах. Так, селищна рада минулого року отримала третє місце і була нагороджена дипломом Львівської обласної ради як переможець за кращий екологічно чистий населений пункт, і була нагорожена премією 20 тисяч гривень. За ті кошти ми закупили 7 контейнерів для збору твердих побутових відходів, і ці контейнери встановлені тут біля багатоповерхових житлових будинків. Крім цього, минулого року заклади культури села Олегче та Народного дому Дашава виграли по 5 тисяч гривень як кращі заклади культури по проведенню масових заходів на території Стрийщини. Один з приємних моментів, які ми отримали в кінці минулого року, це про те, що ми виграли грант на поточний ремонт Народного дому села Олексичі. Це заміна металопластикових вікон, заміна на металопластикові вікна. І виграли також грант по поточному ремонту центральної частини селища вуличного освітлення і частини села Олексичі. І, на превеликий жаль, ми не виграли мікропроєкт постановлення дитячих майданчиків. В цьому році ми також вже підготовили мікропроєкт і подали також обласну раду для того, щоб, можливо, станемо, ну якщо не переможцем, то хоча б відбірковий турнір пройти в цьому році. Відсутність вчасної проплати за виконані роботи підрядними організаціями через органи Держказначейства не дало можливості продовжувати ті чи інші
роботи, які планувалися. Так, станом на 1 січня цього року селищна рада була заборгувала 86 432 гривні 46 копійок. Це за ті роботи, які мали ми проплатити гроші, щоб були вже роботи зроблені. Зокрема, це питання ремонту доріг, питання встановлення опалення та теплогенобудівлі, теплогенераторної дошкільної установи, це ремонт, а також за технічну документацію по встановленню каналізаційної системи частини вулиці Богдана Хмельницького та вулиці Стуса. Відповідно до рішення виконавчого комітету, яке відбулося 26 червня минулого року, виконком селищної ради було рекомендовано закладом культури призупинити проведення масових заходів розважального характеру. Звичайно, що це молодь прийняла не так, як би це хотілося, але заклади культури практично зовсім дискотеки не проводили. Тільки проводили було згідно відповідно до рішення виконавчого рішення сесії профільної комісії, було надано дозвіл на проведення дискотеки на храмовий праздник і також на Новий рік, це було погоджено і з священником, і з профільною комісією та депутатами селищної ради. Відповідно до цього рішення не відбулися такі масові заходи, які традиційні для дашевчан та для жителів навколишніх сіл. Це свято таке, як Ойна Івана та Ойна Купала, яке збирало тисячі людей на стадіоні. Також не відбулися традиційні свята, це присвячені Дню Конституції, Дню молоді, Дню Незалежності. В основному ці свята були проведені в формі спортивних змагань, де відбувалися спортивні змагання по футболу між ветеранами Дашави, Олексичі та Йосиповичі. Окрасою свят чи масових заходів минулого року сталося те, коли в Дашаві відбувалося День селища, це друга неділя вересня. В нас завітали ветерани футбольного клубу «Карпати», які у нас лишають на стадіоні, провели товариську зустріч з нашим футбольним клубом «Дашава». Ну, як і передбачалося, перемогла дружба, рахунок 1-1, але це все ж таки глядачі мали подивитися, і це досить було так патріотично. Крім цього, минулого року, враховують ці події, які відбувалися в державі, у нас відбувся такий величний масовий захід патріотичного характеру. Це масовий захід «Мамо, я повернусь весною». Цілий зал людей, звичайно, що надали нам допомогу цьому проведенню цього масового заходу. Депутат Верховної Ради на цей час ще Канівець Олег Леонідович. Зокрема, дав, профінансував групу, яка приймала тут участь у нас на сцені, і був виділено транспорт для перевезення учасників художньої самодіяльності. Вже не потребує будь-яких оголошень чи будь-якої реклами. Такі проведення масового заходу, які у нас проводяться щорічно, це новорічні різдвяні вітання територіальних громад. Тут ніч 31 на 1. Пізніше проведення таких вітань і огляд вартепів, це 14-го зустріч Старого Нового року. Тут якраз консолідуються всі сили влади, церкви, освіти, працівників культури, і досить дає позитивний результат. Якщо говорити про заборгованість, яку я говорив, то непроплачені були роботи управління експлуатації газового господарства, це за підключення котельні до існуючої мережі та посконаладжування роботи у дошкільному навчальному закладі «Теремок», фільм і захід буде в сумі 31 122 гривні 90 копійок. Також станом на 1 січня не були проплачені кошти фірми, яка розпочала роботи по капітальному ремонту площі, то, що ви бачите. От така площа має виглядати. Це роботи розпочаті. Ну, фірми ми не проплатили ще 21 392 гривні. Однак роботи будуть продовжені. Ну, тому що казначейство, як я вже говорив, що чомусь немало можливості проплачувати кошти. Та і минулого року ми порядку 2-3 рази на місяць брали позики управління Держказначейства. Але, слава Богу, в цьому році ми вже запустили котельню дошкільної установи, і тепер вже дошкільної установи тепленько, гарненько, тому що санстанція постійно давала приписи про закриття дошкільної установи в зв'язку з було відповідного температурного режиму. Селищного бюджету фінансуються два заклади культури, як я вже говорив, це є Народний дім Олексій та Народний дім селища Дашаве, дошкільний навчальний заклад «Теремок» та місцева пожежна команда.
Як я вже озвучив про те, що заклади культури наші були визнані одні з кращих закладів культури для проведення масових заходів, питанням організації дошкільного виховання є одним з основних завдань як органів районної влади, органів місцевої влади, районного керівництва. І завдячуючи спільним зусиллям районної ради та управління освіти і дирекції загальноосвітньої школи 1-3 ступенів нашої Дощанської, нашу школу було перейменовано в дошкільно-виховний комплекс і де відкрито групу дошкільнят з 3-річного віку. Дану групу було відкрито 3 листопада 2014 року і на даний час в дошкільній установі виховується 26 дітей. Відкриття такої групи дало можливість зменшити навантаження і черговість по дошкільній навчальній установі «Теремок», де було понад 80 людей на черзі. В даний час 57 осіб перебувають на електронному обліку. Одним з основних завдань, над яким працював виконавчий комітет в минулому році, це питання забезпечення належного виховання підростаючого покоління. Керуючим положенням про місцеву пожежну команду і постановою Кабінету міністрів 24 лютого 2003 року, 6-та сесія 4-го демократичного скликання, ще в 2003 році була дала згоду на створення місцевої пожежної команди, фінансування якої передбачалося за рахунок субвенцій сільських бюджетів, сільських рад, а також бюджетних трансфертів на основі угод та коштів Дощанської селищної ради. Але, як завжди, получалося, сільські ради практично гроші не перераховували, весь цигар утримання місцевої пожежної команди лягав на плечі селищної ради. Бюджет місцевої пожежної команди це минулого року був 536 тисяч. Таких коштів, звичайно, селищна рада не мала можливості профінансувати, і минулому році ми дали своїх грошей 156 тисяч 295 гривень. Дотація з районного бюджету була 162 тисячі 800 гривень. Фактично профінансовано 447 тисяч 995 гривень. Це суто заробітна плата і енергоносії по місцевій пожежній команді. На превеликий жаль, я вже говорив кілька років підряд, ми ніяк не маємо можливості заключити угоду для того, щоб працівники місцевої пожежної команди обов'язково були застраховані. Це треба відповідні кошти платити. Ну, на превеликий жаль, такого не було можливості. Цей рік він є набагато кращий у фінансовому стані, в тому розумінні, що нам уже з районного бюджету передбачена додаткова субвенція на утримання місцевої пожежної команди у розмірі 350 тисяч гривень. Далі, якщо тих коштів не вистачить, тоді знову буде районна влада їх дофінансовувати. І в минулому році, якщо ми отримали місцеву пожежну команду і заклади освіти та культури, то в цьому році також з районного бюджету додається вже субвенція на утримання цих закладів культури. Це позитивно є ці зміни, що були до бюджетного кодексу, і вони дають позитивний результат. В крайньому разі ми ще цього року видаємо заробітну плату вчасно і ніяких не було затримок, як це було в минулі роки. Питання житлово-комунального господарства в нашому селищі по забезпеченню водопостачання та водовідведення займається житлово-комунальна служба при Дощанській селищній раді. Так, станом на 1 січня цього року комунальною службою надано послуги на суму 271 тисячі 79 гривень 94 копійки. Витрати комунальної служби – це заробітна плата 108 тисяч 815 гривень 81 копійку, відрахування на заробітну плату 41 тисяча гривень 6 копійок, 36 гривень 30 копійок, відрядження, податки за землю майже 5 тисяч, податки за користування надрами 4,5 тисячі, дозвіл на спецводокористування 9 тисяч, інтернет і так далі. Тобто разом 304 тисячі 281 гривня мала би бути витрати, якщо порахувати всі потрібні витрати комунальної служби. Вона є збиткова, тому десь зараз проробляється питання, комунальна служба буде розробляти тарифи, буде, якщо були економічно обґрунтовані. Зараз у нас вода з каналізації коштує 5 гривень 71 копійка. За кубометр. В минулому році ми повністю провели розрахунки за виконання проєкту по проведення
експертної документації по каналізуванню вулиці Стуса, що я говорив, та вулиці Богдана Хмельницького. В цьому році ми за виконком селищної ради подано клопотання до Львівської обласної державної адміністрації, щоб обласна адміністрація включила даний об'єкт у перелік робіт, які будуть фінансуватися з державного бюджету через департамент екології природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Ми в селищному бюджеті на цей рік передбачили 100 тисяч гривень своїх грошей. І поки що десь є домовленість, що на комісії вирішує подання обласній раді, що десь порядку 300 тисяч мало би цього року виділитись на державу для початку каналізування вулиці Стуса та частини вулиці Богдана Хмельницького. Питаннями вивезення твердих побутових відходів у нас займалася служба ДП «Комунальник». Слід зауважити, що відповідно до чинного законодавства 17 листопада минулого року було проведено конкурс про визначення переможця на вивезення твердих побутових відходів. Відповідно до пропозицій конкурсних, які були подали дві фірми, приймало участь, переможцем стало приватне підприємство колега Мар'яна Ігорівна, яке запропонувало нижчу ціну на дані послуги, чим інший представник по наданню послуг. Слід сказати, що зараз, з 1 березня цього року, тарифи на сміття чи реєстрацію побутових відходів буде збільшено майже на 2 гривні. Зараз коштує 3,50, а буде коштувати 5,65. Закладені тарифи, які були на диспаливо, по визначенню тарифу побутових відходів, ще диспаливо 12 гривень. Сьогодні ціна диспаливо практично майже 26 гривень. Тому відповідно буде підніматися ціна на визначення тарифу побутових відходів. При виконкомі селищної ради відповідно до рішення виконавчого комітету № 85 від 28.11.11 року була утворена адміністративна комісія. Головою адмінкомісії обрано Василя Ільковича Левка відповідно до рішення виконавчого комітету. У 2014 році уповноваженими особами було складено 3 адмінпротоколи. Дві особи оштрафовані відповідно до статті 152, це порушення прав благоустрою, та 53 -1. Це самовільне захоплення землі, відповідно на суму 340 та 170 гривень. Одна справа залишилась в стадії розгляду, оскільки відповідно до статті 270 Кодексу України про адмінправопорушення виявлено нові обставини при розгляді даної справи. Практично ця справа далі ще знаходиться на розгляді. Як буде адмінкомісія вирішувати, ну, поки що невідомо. Слід відзначити про те, що багато людей, досить, зокрема, наш Роман Васильович, пише багато скарг на ті чи інші речі, зокрема порушення права благоустрою. Тому виконкому селищної ради було рекомендовано і надано право Роману Васильовичу складати адмінпротоколи про виявлені правопорушення. Роман Васильович, я вам вже дав протоколи, будь ласка, приносіть до адмінкомісії і будемо працювати. Тому що легше критикувати і всіх робити винними, чому хтось не складає адмінпротоколи. Це тепер покладено обов'язки на вас і члени виконкому однозначно це підтримує. З кожним роком все важче і важче стається вирішувати питання розвитку фізичної культури та спорту на дальних селищах. Практично всі спортивні масові заходи відбуваються за рахунок благочинних коштів. В бюджеті таких грошей немало, немає. Та і щось передбачати найближчі роки, мабуть, що просто не буде. Як я вже говорив цього року, от, 15 числа наступного тижня починається вже знову міні-футбол, Дашавська команда буде приймати участь. Ну, якщо по тих перших підрахунках, треба 500 гривень сплатити за заявку, плюс транспортні видатки, це 200 гривень за ту команду привезти, відвезти, 5 ігор, і десь купити хлопцям воду, заплатити за суддійство, і порядку, виходить, не менше 2 тисяч гривень, які треба дошукати, і це знову, напевно, той цигар падає знову на наших приватних підприємців, які, як завжди, хочуть, не хочуть, але надають допомогу в даному питанню. Сьогодні я вже не буду говорити про охорону громадського порядку. Є у нас дільничний, виконує обов'язки дільничного Андрій Петрович. Він сьогодні буде доповідати з даного приводу. А я закінчу свою доповідь, хотів би ще раз сказати, що тільки спільними зусиллями, разом, шаною, повагою один до одного, в розумінні будь-яких питань, навіть конфліктних, шукати компроміс. І тоді можна буде вирішити ще багато наболілих питань, які
є в нашому селищі.